У Дніпрі палав сарай біля житлового будинку. На боротьбу з вогнем негайно направили рятувальників. Про це повідомив сайт «Інформатор». Пожежна машина прибула на місце загоряння протягом 2 хвилин. Місцеві жителі розповіли, що в будинку живе неблагополучна сім'я, членів якої часто бачать в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. За попередньою інформацією, займання сталося через те, що господарі будинку в нетверезому стані палили дроти. Рятувальники сказали, що приїжджають за цією адресою вже вчетверте, і щоразу загоряння траплялося з вини власників будинку. Пожежникам вдалося швидко загасити полум'я. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Всі деталі та обставини події будуть з'ясовувати правоохоронці.